Понад 40 учасників з різних куточків України. Перші всеукраїнські змагання зі скандинавської ходьби для осіб з порушенням зору «Крокуємо без обмежень» пройшли в одному з бальнеологічних курортів на Свалявщині. Це перші не тільки в Україні, а в Європі змагання зі скандинавської ходьби для людей з порушеннями зору. Тому, знаєте, завжди приємно бути першими. Це таке буде класний мотиватор для людей займатися спортом і конкретно скандинавською ходьбою. Є категорія зрячі люди, які погано бачать, а є категорія незрячі. Вони тотально не бачать нічого, але вони будуть йти з гайдами. Тобто спеціальна така зв'язка у них є. Захід провели, щоб популяризувати розвиток скандинавської ходьби серед людей з порушенням зору та для розширення їхньої сфери спілкування. В одну із гілок нашої діяльності є соціальна і адаптаційна, і реабілітаційна робота серед людей, які не бачать. І от одним із таких поштовхом, як реабілітації спортивної, ми стали співорганізаторами, підключили ще інших наших друзів в Україні, які займаються скандинавською ходьбою. Маршрут для учасників змагань склав майже 1,5 кілометри. Пройти вони мали 2 кола. Цього року до нас звернулася організація «Місія служіння незрячим» з пропозицією провести в нас на території змагання із скандинавської ходи. Перш за все, хочемо зазначити, що скандинавська хода – це для нас не новий вид спорту. Ми його активно застосовуємо у лікувальні. І також скандинавська хода є елементом наших лікувальних програм, тому про її користь нам відомо і її ми активно застосовуємо. Для занять скандинавською ходьбою обмежень немає. Головне, під час занять цим спортом задіяно більше м'язів, ніж при звичайній ходьбі без палець. Я з незрячими працюю вже 5 років. І коли я перший раз вони прийшли і захотіли взяти палки і пішли, я зрозумів, що ці люди вони настільки активні, вони такі класні. І чому вони йдуть з палки? Чому їм це подобається? Бо вони не бачать, але вони чують, як палички стукають по поверхні. Розумієте, да? І це для них активність. Учасники змагань налаштовані позитивно та радіють, що мають можливість проявити себе у спорті. Скандинавська ходьба – це здоров'я і краса, це саме головне. І приймати участь. А очікування? Приймати участь. Змагання провели за підтримки Всеукраїнського християнського місіонерського товариства «Служіння незрячим», Української федерації скандинавської ходьби, Ресурсного центру «Безбар'єрна Україна» та громадської організації «Друзі Гайд Волкер».